Оце ось в бутилці було мохіто без алкоголя. Що там? Мята, смородина, лимон, цукор. І воно бутилочки забродило. Ви колись бачили, щоб бутилку так роздуло? Тут навіть кришку роздуло. Я думаю, там атмосфер 30. Це смертельна зброя. Вона як залізо. Знаєте, що я хочу зробити? Я хочу в неї стрельнути з пневмату. Мені коло неї навіть страшно стояти. Не знаю, що це буде. Якщо вона рване. Так, заряджаємо цю штуку. Чирі-чирі, леді. Ой-ой-ой, вообще, блядь, куда-то не туда оно заряжается. Все, шарик. Пиу. Десь ще покатились. Вон там шарик. Ня-ня. Так, її так сильно нельзя заряжати, бо клине тоді. Там один екстра патрончик був. Так, і балончик же ж треба. Ось наш балончик. Ставимо балончика. Ось, треба ще цю не загубити. На 5, по-моєму. Бля. Тікс. Все. Так. Ідемо стріляти. Так, тут усе хрущі над вишнями гудуть. Ні, вишні вже відцвіли, це вже над яблунями. Так, де ми його поставимо? Ось тут ми його встановимо. Впаде зразу. Тінкерін, ось тут встановимо. Блін, траву вже косити потрібно. Та й тут впаде, в принципі. Так, відміряємо 5 метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я думаю, воно мене з 5 метрів вб'є, якщо в мою сторону полетить. Ну, ви представляєте, яке повинно бути тиск, який, щоб так роздуло цю бутилку. Це п'ять. Не знаю, не можу приставити. Ще щоб пістолет працював. І стріляємо. Ого! О! В мене заклало вуха. А, дзвенить в ухах, йошкін кот. Це страшна бомба. І воняє цим алкоголем на все. Ось сюди воняє. Оце така страшна зброя. Це мохіто в бутилці. Все, дякую за перегляд. Всім пока. Я злякався. Мені аж погано стало. Всім пока. Пішов валеріанку з корвалолом похлібаю. Ні, кстати, а показати, що сталося з бутилкою. Ось. Ой, а пахне вкусно. Як квасок якийсь. І ось. Ось така у нас бутилочка. Все, що залишилось від неї. Ой, ще на щось наступив. А, це інша бутилочка. Це я по ній постріляю потім.
В общем, це агнеметна система. Так.